Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні в нас відео буде порівняння опалення тепловим насосом саморобним і електроопаленням. Наскільки яке вигідніше і наскільки швидко окупиться тепловий насос в порівнянні з електрокотлом. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, я просуваю альтернативні джерела енергії, саморобний тепловий насос, ви можете побачити у мене на каналі, як його зробити від А до Я, як він працює. У мене найбільше на Ютубі контенту про тепловий насос. І в мене він найпростіший, мабуть, на всьому Ютубі, мій тепловий насос. Сонячна електростанція є в мене без інвертора ЕКБ на опалення, робить вона ГВС, плитку, тобто там інвертор не потрібен. Все є це в плейлистах, сонячний колектор, повітряний, вітрогенератор є, є ще плейлист у мене про автономне опалення на базі 12-вольтового циркуляційного насоса, просто такого маленького, такого з AliExpress, там він взагалі от акумулятора круте, качає довго і нудно. О, теж така цікава, актуальна на сьогоднішній день тема. От це автономне опалення. Бо системи опалення зараз такі всі роблять, що робили, що вони без циркуляції примусової не працюють. Старі оті системи опалення, то так. Ну це, а, ще в мене є консультація теж, по якому у вас питанню за ці всі альтернативи не виникли питання, дзвоніть, всі умови консультації, номер телефона в першому закріпленому коментарі під відео. А плейлисти всі в описі під відео, відкривайте, там все є. І так. Все, я все вже підрахував, щоб потім вас, зараз ваш час не займати. Не затримувати вас, і що в мене вийшло? Ось у мене колонка тепловий насос, ось електроопалення. Ну, про електроопалення. Електроопалення, яке б воно не було, там є куча відео таких в Ютубі, що о, це електроопалення менше тягне електроенергії, в хаті так само тепло, а це більше, це все є ерунда. Яке б воно не було, те електроопалення, чи там тен, чи там якась спіраль, ну все одно там має бути якийсь нагріваючий елемент, чи якісь лампи, там таке тулять і на лампах люди, я не знаю, на що воно нужне, якихось там, що вони типа нічого не тягнуть, а гріють. Ні, це все брехня, це все ерунда. Якщо це витягло ваше електроопалення, там шнур, теплі поли, якісь обігрівачі, інфракрасні і т.д. і т.п. і т.п. Щось ще нових слів придумували для цього всього. Якщо він витягнув 1 кВт-час з розетки, то 1 кВт він вам і видав тепла в хату. Тобто 1 до 1 КПД можна взяти електроопалення 100%. Можна взяти, там хтось писав, нема, там все там є, нікуди та енергія не йде. Все одно, люба енергія, яка вона не була, в кінці кінців превращається в тепло, як не крути. Так що 1 кВт взяли з розетки, 1 кВт тепла й отримали. Оце ключовий момент любого електроопалення. Яке б воно не було, я повторюю ще раз і наголошую на цьому. Чи то шнур буде, чи це буде теплі поли електричні, чи це буде якісь новітні інфракрасні обігрівачі, чи це буде якийсь старий совєтський обігрівач, радянський, там, чи який б він не був, але він гріє настільки, рівно настільки, скільки тягне. 1 до 1. 1 кВт спожив, 1 видав. З тепловим насосом зовсім це не та історія. Тепловий насос видає в 3-5 кВт на 1 кВт час спожитий. 1 кВт час він спожив, а видав вам 3-5 кВт теплової енергії. Електричної він спожив 1. Тобто, як це відбувається? Ну, в двох реченнях буквально, для тих, хто ще не розібрався, що таке тепловий насос. Перший раз про них чує. Тепловий насос використовує електроенергію з розетки тільки для перекачування теплової енергії. Він її не генерує, він її не виробляє в собі. Як, наприклад, наші тени, електрообігрівачі, які просто перетворюють електроенергію в теплову, просто тупо перетворюють її. О, а цей ні, цей використовує тепловий насос електроенергію для перекачки, ну, як, наприклад, насос, да, ми привикли, що насос, він качає що? Воду він качає, воду. А цей насос тепловий качає тепло. Да? Сама назва нам про що говорить? Тепловий насос. Насос, який качає тепло. І щоб йому качав, щоб він качав, щоб він робив, щоб він перекачував це тепло там з-під землі, з ґрунта, з повітря наружно, з води, зі скважини, з річки, ставка, щоб він перекачував це тепло, йому потрібна якась електроенергія. Співвідношення спожитої електроенергії і виданої теплової енергії є, називається КОП. Це спеціально придумали для теплових насосів коефіцієнт ефективності. І він буде в 3-5 раз більше, ніж спожитий. Ну, троєчка – це для середньосезонний для повітряних теплових насосів, середньосезон. 5 – це для таких хороших теплових насосів вода-вода, як у мене.
як у мене. Ну, там плюс-мінус криворукість якась, але з спіральним компресором, я думаю, п'ятерочку, 5 коп досягти, це взагалі просто. От, вияснили, да, що все ж таки в експлуатації тепловий насос виграє набагато. От з цієї першої буквально цього розділу, да, становиться, що в експлуатації, тобто коли вже в нас воно є, або те, то тепловий насос в 3-5 раз вигідніший, тобто менше споживає електроенергії, ніж звичайне електроопалення. Але питання не в цьому. Я такі зустрічав коментарі під деякими відео, там, де розказувалось про заводські теплові насоси, які коштують тисячі-тисячі євро або доларів, коли воно, типу, окупиться. Тобто, питання у людей стоїть не в тому, що вигідніше тепловий насос чи електроопалення. Це, я думаю, всі вже згідні, що тепловий насос в експлуатації вигідніше в рази. А питання стоїть в тому, коли він окупиться, цей тепловий насос. І дійсно, правда, тепловий насос, щоб зробити, приблизно скласти самому саморобний. Ну, мій тепловий насос мені обійшовся в мій час, це десь приблизно 5 чи вже, мабуть, 6 років назад. Десь приблизно я склав, вже не пам'ятаю, у мене є відео, про за 500 чи 600 баксів, щось таке я склав. О, електрокотел, ну, купити електрокотел, я все перед відео дивився, це 150-200 доларів, начебто зовсім небагато, а якщо саморобний електрокотел, то там взагалі 1000-1500 гривень, це тільки тени купити і зварити якусь колбу таку, де туди ті тени вставляють, примітивний, самий простий електрокотел. Але ж, оце найбільші в нас от втрати, тут, як ми бачимо, первинні витрати, то, звісно, тепловий насос тут набагато більше, треба витратитися. О, але за $1000 я вже навіть запасом взяв. Я не взяв, як свій, коли я там робив його 5-6 років, там 500-600, я вже по теперішніх цінах взяв $1000. За $1000 тепловий насос скласти самому з ротаційним компресором, простенький, такий, як у мене, зараз можливо. Можливо, це я рахую навіть з усім, навіть зі скважинами, бо якщо подешевше, якщо хочете зробити, і у вас близько вода, то можна просто, як я, взяв обладнання для пробивки скважин, там дуже все просто, якщо близько вода, це тут ніякого досвіду навіть немає. Ми з Таляном ніколи це не робили, ми зробили 2 скважини за 2 дні, по 8 метрів, ну, у мене вода близько. Так що, якщо у вас вода близько, до 10 або близько 10 метрів, берете просто в оренду це обладнання, що вам не платить кучу грошей, ну, лишніх грошей, я б сказав так. О, і самі собі робите за 2 дні, двоє людей роблять легко 2 скважини. Тому я написав оце тут $1000. Але тут і у нас починається саме цікаве. Коли ж у нас окупиться ця тисяча в порівнянні практично з нічого з електрокотлом? Ну, бо електрокотел, як я вже сказав, саморобний, це взагалі копійки, а заводський це буде 150, десь $200, хоча я не знаю, за що там їх давати. От, тепер починаємо рахувати. Вночі по теперішньому тарифу я взяв приблизно такий будинок 100-120 метрів квадратних. Я не свій брав будинок, бо в мене, так би мовити, менше стандартного розміру будинок, менше 60 метрів квадратних. Я взяв 100-120 приблизно метрів квадратних і 4 кВт такому приблизно будинку потрібно цілодобово. Тобто кожен час потрібно такому будинку приблизно. Це я для такого гарно втепленого, ну не ідеально, але втепленого будинку. Оце так, приблизно 4 кВт тепла потрібно постійно, кожен час 4 кВт тепла. Це значить, за ніч у нас вийде 32 кВт-години, ну 8 по нічному тарифу, нічний тариф це обов'язково, це навіть питання, яких нема, робимо. О, вночі у нас це по 4 кВт, якщо за годину, спали 32 години, 8 на 4, і 16 годин день. Теж по 64 кВт-години. В грошах, по теперішніх тарифах, це виходить 44 гривні вночі, 176 гривень в день. Тобто за добу електроопалення, якщо у нас включений електрокотел постійно на 4 кВт, це теж, я ж говорю, все приблизно, він напали 220 гривень. Тепловий насос напали 55 тільки гривень. Як це я вирахував, звідки взагалі взялася ця цифра? Звідки у нас 220 я поділив на 4. Чому не на 3, чому не на 5? Бо 3 це для повітряних теплових насосів. Ну, а я не розглядаю зараз повітряний тепловий насос. О, вони не з такою ефективністю. А п'ятерка це якби вже максимум, це якщо все зроблено ідеально, плюс спіральним компресором. Тобто 5. Ну, 5 коп, 5 це досягти, я ж кажу, легко, дуже легко, спіральним компресором, п'ятерочку коп, це проще простого. О, з теперішніми нашими температурами води,
в скважині, в землях в Україні, то це, я вважаю, зовсім не. Але хай у нас не спіральний компресор, хай трохи ми криворукі і все таке, тому я взяв посередині, четвірка. Четвірка – це досягти КОП-4, це, ну, проще простого. Це я не знаю, що треба зробити, щоб не було КОП-4, або близько 4, яку можна зробити там гадость, тому теплову насосу, і що можна зробити правильно. Тому я 220 розділив на 4, це наш КОП, і в нас вийшло тепловий насос при тих всіх там самих умовах. Спожиє електроенергії на 55 гривень, всього-навсього, за добу. Далі рахуємо. Опалювальний період я взяв не 6 місяців, як загалом там рахується 6 місяців, да, півроку опалювання, взяв тільки 5 місяців, бо ми все-таки ж будемо економити, там не завжди тих 4 кВт буде горіти, у нас буде і 3, будемо виключати колись, особливо навесні чи восени, поки ще не дуже холодно. Тобто, ладно, зекономили, взяли 5 місяців, це 150 днів. 150 днів помножимо на 220 і вийшло в нас 33 тисячі гривень. З тепловим насосом, якщо те саме зробити, у нас вийде 8250 гривень. Різниця в 25 тисяч гривень. Людоньки, різниця в 25 тисяч гривень. Тобто, вартість теплового насоса, це 1000 доларів, зараз це приблизно стільки в нас, ну, 37 тисяч гривень там, да? І 25 тисяч гривень ми економимо за один опалювальний сезон. Тобто навіть за два сезони з головою, виходить, окупиться. Але ж 22 сезони – це 25, ой, 50 тисяч. А тут, ну, півтора сезона. За півтора опалювальних сезона у нас окупляється вартість саморобного теплового насосу. Уявляєте собі? Всього-навсього за півтора сезона. Ну це дуже швидко. Це просто суперокупляємість. Суперокупляємість. О, ну, загалом у вас може бути не така сума, тобто за електроопалення. Ви можете в себе на платіжках там подивитися, там, чи підрахувати, якщо у вас електрикою опалюється будинок, яка у вас там сума виходить підрахувати за опалювальний весь сезон. І цю суму, що у вас вийде, може у вас 33 тисячі, може у вас 30 вийде, може 40, а може 50, розділить на 4. На наш КОП теплового насоса, саморобного, примітивного теплового насоса. Тобто берете свою суму, яка у вас отут має стояти, ви знаєте її цю суму, скільки ви платите, і ділите на 4, у вас вийде оця сума, яку ви будете сплачувати, коли ви зробите тепловий насос. Самі зробите. Заводські тепло, тобто в 4 рази нижче оця, за цю суму. Зрозуміло я, да? Начебто пояснив, зрозуміло. Яка у вас тут би не була сума, вона буде в 4 рази, ще раз, в 4 рази менша з тепловим насосом. Уявіть собі, я вважаю, це не маленьке бабло. От, взагалі-то я не роздивляюсь тут заводські теплові насоси, бо вважаю їх невиправдано, просто невиправдано дорогі. І от іменно ціна заводських теплових насосів, я думаю, стримує людей заморачуватися там за цими тепловими. Іменно ця первинна ціна, бо, ну, я до сих пір от тільки от намагався, мені ніхто ще не дав якоїсь такої логічної, доходчивої відповіді, такої, ну, розумної, якоїсь адекватної відповіді, чому оці всі деталі теплового насоса стоять от стільки-то, о, по окремості, по окремо, да, якщо їх взяти, там, спіральний компресор, теплообмінник 1, теплообмінник 2, ТРВ, от скільки вони стоять. Як тільки їх собирають в ящик і пишуть на ньому тепловий насос, відразу ця купа деталей виростає в ціні чомусь в рази, ви розумієте, ну, десь приблизно в 5, може в 6 раз. От як це пояснити? Деталі стоїть стільки, то купити. Їх зібрали в ящик, і вони одразу в 5-6 раз дорожче. Один теж мені глядач після моїх відео написав, я би знав, оце він недавно купив тепловий насос, здається, за 5 тисяч євро чи за стільки, ну, за досить велику суму. Каже, я би знав, що так все просто, я б краще машину б купив, а тепловий насос би зібрав би сам. Де ти був раніше, типу, розумієте? Де я був раніше, типу, ну, я, до мене він звертається, що от я от настільки все просто, я б краще машину купив, а за ті гроші зекономлені, да, сам краще б зібрав би тепловий насос за ці гроші. 5 тисяч, там такі ціни, взагалі, я вважаю, неадекватні на ці заводські теплові насоси, тому я просуваю саморобне. Саморобне, я ж кажу, у вас вийде, ну, це 1000, вкластися легко. Я не кажу зараз там, що 1000 доларів, це якщо у вас вода там 50 метрів. Ні, я такі варіанти екстремальні, такі із ряда вон виходящі, так би мовити, нестандартні, зараз не роздивляюсь. Це варіант цієї ціни, це коли вода близько. 3, 5, 10 метрів, отак от. У пределах, так би мовити, розумно. Тоді вийде така ціна. Якщо вода дуже глибоко, то вже, мабуть, простіше буде закопати контур. А як розрахувати контур, закопаний в землі, в мене в попередньому відео. Чи позапопередньому, там дивіться, теж є.
О, так то виходить така ціна окупляємості, як ви бачите, саморобного теплового насоса, всього-навсього півтора сезона. Ну, два максимум. Два максимум. Може, ви тут більше вкладетеся, може там заплатите людям, може купите ті скважини, щоб зробили вам за гроші. Ну, то тоді за 2 роки вам окупиться цей тепловий насос. Ну, я вважаю, це теж дуже добре. От, ну і все. Оце така арифметика вся. Що тут далі рахувати, я не знаю. Все я виклав як є. Але ж я ж кажу, нічний тариф обов'язково зробіть. Що б у вас не було, чи електроопалення, чи тепловий насос, нічний тариф, це супер. Всім раджу. Все, якщо є всі питання, якісь там ще, пишіть, дзвоніть. Якщо поради фахівців, теж пишіть, що ви про це все думаєте. Все, всім до побачення. Які ви можете, хотіли б ще побачити відео про тепловий насос, може вам видніше з вашого боку, я не знаю. То теж про це пишіть. Я це ж ці всі побажання роздивлюсь. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.